підприємства, будемо контролювати далі ситуацію. Ми їх минулого року перевіряли неодноразово, будемо перевіряти в цьому році. Як негатив, дійсно, я вважаю, що в стадзвітності з'явилися нові підприємства. Я так думаю, що ці підприємства були раніше заборговані, лише на 1 січня з'явилися. Але тим не менш, з'явилися, значить, будемо також контролювати в межах своїх повноважень, здійснювати всі заходи. З'явилися нові підприємства, два вже Ліана Львовна називала, це які з'явилися у нас моніторинг. Це науково-виробниче підприємство «Полтава Техмаш» і «Укрліктрава». Сума велика. На сьогодні я рахую вся сума на те, що буде в статистиці. По першому підприємству товариство 4 629 700, «Ліктрава» 344 400. Це і січня місяця. По статистиці ця сума трошки менша. Сума по «Автокразу» збільшується. Ми теж на сьогодні проводимо перевірку. Там безконечно йдуть у нас звернення самих громадян. Перевіряємо майже щомісяця, просто не оформляємо кожен місяць перевірки, бо вона нам не дасть певного результату. Намагаємося говорити з людьми, щоб подавали заяви до суду, намагаємося їм роз'яснювати, що лише суд може винести рішення, так як ми штрафи всі сплачуються, але людям від того будемо говорити не легше.